Доброго ранку, в ефірі новини, у студії наживо Руслан Ткачук. У Вінниці продовжують капітально ремонтувати вулицю Данила Нечая. Від вулиці Московської до Федорова проводяться ремонтні роботи довжиною 1 кілометр 200 метрів шляху. Тут відремонтують проїжджу частину, тротуари, облаштують сучасне освітлення. Зараз будівельники працюють над прокладанням труб під інженерні мережі, встановленням опор та монтують бордюри. Роботи планують завершити до кінця року. Шкільний автобус для доправлення дітей із сіл громади до міських закладів освіти придбали в Іллінцях. Новий транспорт має 32 посадкових місця, додаткові рівні безпеки, обмеження у швидкості руху, звукову і світлову сигналізацію, аварійні кнопки, спеціальні сидіння та комплекти вогнегасників і медичних аптечок. Вартість автобуса становить 1 мільйон 796 тисяч гривень. 1 мільйон 31 тисячу виділили з державного бюджету. Понад 700 тисяч гривень надала Іллінецька міська об'єднана територіальна громада. Поліція з'ясовує обставини автотрагедії, яка сталася поблизу села Паріївка Іллінецького району. В результаті аварії загинув 57-річний велосипедист. За інформацією Нацполіції області, 30-річний водій автомобіля ВАЗ-2121 здійснив наїзд на велосипедиста, який, отримавши травми несумісні з життям, помер на місці автопригоди. За інформацією Нацполіції, водій легковика був тверезий. Справу розслідують як порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть пасажира. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до 8 років за ґратами. Командно-штабні навчання розпочнуться сьогодні о 9 ранку на полігоні в селі Тютьки на Вінниччині. Бійці стрілятимуть та вчитимуться надавати домедичну допомогу, розповів Суспільному командир 120-ї бригади Юрій Парадюк. Вчора бійці на території Вищого професійного училища номер 11 розподіляли обов'язки, отримували форму, набір сухих продуктів. Дехто – військове звання. Детальніше – Іванна Дзівінська. Сергію Ковалю – 54. Він отримав звання старшого лейтенанта. Старший лейтенант. На час командно-штабних навчань Сергій Коваль – начальник продовольчої служби. Розповідає, чим сьогодні снідали бійці та що їстимуть на полігоні завтра. Людину на день видається. Сухий полюк складається. Галети з борошна вершого сорту, консерви м'ясні, м'ясорослинні. Це дві консерви. Одна – рис з яловичиною, каша перлова з яловичиною, далі – сніданок м'ясний, паштет печінковий, мед натуральний, кава розчинна, чай чорний, цукор. За те, в якому одязі навчатимуться бійці, відповідає молодший сержант Олександр Сірик. Сьогодні були видані кепі, польовий костюм, фуфайка, ну, тобто футболка. Були видані панчохи і берці. Утім, за словами Сірика, були й такі, хто залишився без воєнної форми. Люди трошки змінюються в розмірах. Але це вирішилось буквально за 1,5-2 години. Поїхали, взяли те, що потрібно, і вділи людей повністю. Скільки офіцерів беруть участь у командно-штабних навчаннях, командир 120-ї бригади не розповідає. Каже, то таємниця. Чого навчатимуть, таки розповів. Це робота, організація роботи штабів в ланки бригада батальйони. Тобто ми повинні вміти приймати рішення, видавати бойові накази. Так само ланки, які нижчі, як батальйони, повинні опрацьовувати ці накази і керувати своїми підлеглими. Тобто це вирабатується взаємодія між ланками старших і нижчих підрозділів. Рустам Гатаулін – кадровий військовий у запасі. Служив у Збройних силах України понад 20 років. На навчаннях він – заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення. Ми міжуємо тут з різними державами, розумієте, і для того, щоб вже виконувати локальні завдання по захисту. Від теорії до практики офіцери перейдуть уже сьогодні. Зберуться на полігоні в селі Тютьки. Протягом тижня будуть працювати над взаємодією між командуванням старших і менших підрозділів, розповів Парадюк. Івана Дзівінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.
Український шахіст, гросмейстер Ілья Нижник здобув перемогу у 120-му відкритому чемпіонаті США в Орландо. 22-річний Ілья Нижник набрав 8 очок з 9 і одноосібно посів перше місце. Відповідно до таблиці, його рейтинг склав 2760 балів. У турнірі брали участь 357 учасників, серед яких 17 гросмейстери. На завершення випуску інформація від фахівців обласного гідрометеоцентру. Сьогодні небо буде ясним, можливі грози. Температура повітря 28-30 градусів вище нуля. Поки це вся інформація, зустрінемось за півгодини.